Головою Ямпільської селищної об'єднаної громади Білогірського району виборці обрали Кордонця Василя Миколайовича, представника аграрної партії. Головою Лашанівської сільської громади обрано Миколу Васильовича Гезимчука від партії «За конкретні справи». І головою Новоставецької сільської громади Теофіпольського району теж від партії «За конкретні справи» вибрано Вальчука Анатолія Вікторовича. По Ямпільській територіальній громаді обрано 16 депутатів від «Батьківщини» і 6 від аграрної партії. По Лашанівській сільській об'єднаній територіальній громаді обрано від «Батьківщини» 11 депутатів, від аграрної партії 5, «За конкретні справи» і «Блок Петра Порошенка» по 4 депутати. По Новоставецькій територіальній громаді Теофіпольського району головою обраний Вальчук Анатолій Вікторович, партії «За конкретні справи», 7 депутатів від «Батьківщини», 4 від аграрної партії, 2 від партії «За конкретні справи» і 1 самовисуванець.